Про наші фронтові перспективи продовжимо розмову з Іваном Тимошком, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі. Дуже радий бачити. Вітаю, слава Україні, теж радий вас надзвичайно бачити. Героям слава. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, про ситуацію на прикордонні з Сумщиною. Що зараз відбувається, на вашу думку, на території Курської області? Ну, зараз ми спостерігаємо одну з найкращих російських тактик, яка називається від'ємний наступ. Це те, чи крок доброї волі. Я не знаю, як вони там зараз це перефразують, бо ми знаємо, що Путін сказав, що він обов'язково всім їм допоможе, росіянам Курщини, пообіцяв їм аж по 116 доларів кожному, хто там втратив майно. Тобто він не зумів організувати військову оборону їм, але зато він їм пообіцяв аж 100 доларів, що вони будуть всі вже, от тепер уже наситяться росіяни, точно всі ті, хто підтримували, по суті, війну проти України. Але насправді, що ми спостерігаємо зараз, це перш за все, що ворог не зумів прорахувати ситуацію на цьому напрямку. Ворог настільки бавився політичними заявками, інформаційними кампаніями про те, що він хоче напасти на Сумщину, постійно кричав «вовки, вовки», що в кінцевому результаті виявився тим пастухом, на якого вовки і напали насправді. І це позитив, що ворог потрапив в пастку своєї ж інформаційної кампанії і проглядів момент, коли відбувалося накопичення сил, скажімо так, дружніх Україні сил. Тепер вони там вже, я знаю, Лукашенка винять в тому, що він винуватий, що на Курщину прийшли невідомі поки що для нас визвольні сили. Це насправді дуже позитив, особливо позитив для українців, оскільки ми знаємо, що дуже надзвичайно важкі бої, які відбувалися по лінії фронту, вони десь і впливали і на моральний стан українського суспільства. То звичайно, що така ситуація, яка складається на Курщині з сотнями російських полонених, з швидкими маневреними проходами крізь російську оборону, з цими смішними виступами ахматівців, з бліндажів, що вони там кажуть, ми сидимо, ми чекаємо, українці нас обійшли, але вже як от вони вернуться, то ми їх уже точно всіх відріжемо. Це такий хитрий в нас план. Добре, що нас не помітили в наших бункерах. Потім другі ті ж самі ахматівці заявляють, що от ми не в бункерах по прикордонні з Україною, ми тільки їдемо на Курщину. Ну, тобто такі от речі. Це насправді важливо, надзвичайно важливо, оскільки вони найбільше грали в такому тік-ток-полі, демонстрували, що вони під постійним жорстким контролем тримають кордон на Сумщині. І оті їхні заяви, що там російські, що вони там мають ударну силу у 25 тисяч, а ще 50 тисяч стоїть далі. І вже зараз і випливли інформаскандали, те, що там губернатора звинувачують Курщини російського, що вкрадені гроші на фортифікаційні споруди. Як бачимо, вся оця інформаційна кампанія, хвиля, яка формувалася, не мала реального військового підґрунтя. І це дало результат. Між іншим, який би не був наслідок цієї операції, я вважаю, що нам дуже серйозно потрібно зробити висновки з нею, щоб не повторилися, не дай Боже, ситуації на будь-якому з напрямків, які ми маємо прикордоння з Росією чи з Білорусією, де не ведуться активні бойові дії. Звичайно, цей фактор дуже серйозно посилить Україну на міжнародній арені, особливо у фазі підготовки до наступного мирного саміту, який планується, бо власне оці заявки Путіна, які він готував під це, що українці мають вийти повністю віддати росіянам Донецьку, Луганську область і вийти з Запорізької і Херсонської області, там Крим їхній, тобто вони претендували на наші територіальні землі, тоді, коли вони мають зараз війну на їх території, а це абсолютно міняє міжнародну взаємну політику, між іншим, бо, як бачимо, третій день боїв на території Росії, але окрім заявок розгубленого Путіна, ніяких якихось там червоних ліній не перейдено, навіть немає якихось реакцій
жорстких, не їхніх, там я в лапках тримаю по лінії фронту. Як бачимо, вони намагаються зараз перестосуватися до ситуації, яка з'явилася. Між іншим, це теж один з показників того, що якщо до цього часу всі говорили, що Росія може вдовго воювати, що бойові дії тривають на території України, навіть якщо ми знищуємо ворожі війська на окупованих територіях, знищуємо на нашій території, все одно це руйнування, бої на території України. Тоді, як зараз ми спостерігаємо, що велика територія Російської Федерації чи російської цієї недоімперії зараз сама палає в вогні, і вони нічого не можуть протиставити. Для нас стає зрозумілим, що і всі сили, які вони могли сконцентрувати, вони сконцентрували власне на лінії фронту, на тій сталій лінії фронту, яку ми донедавна спостерігали там від півночі Харківщини, Лиману-Куп'янський, Часів-Ярівський, ну вже потім з'явився Нью-Йорк і той самий Покровський напрямки, які акцентували до цього часу, з'являється, що зараз взагалі зміниться вся стратегія що російської операції військової, що нашої, з урахуванням тих подій. І за цим варто дуже серйозно слідкувати, бо якщо ми розуміємо десь, що перебіг військових, військові події, які відбуваються там, воно десь стає зрозуміло в тому плані, що можна десь і прораховувати напрямки територіального просування, і там сили, засоби чи резерви, тоді як на міжнародній арені це демонструє слабкість Росії. Путін перш за все зараз буде пояснювати, що Китаю, що Ірану, що навіть африканським країнам, що він не може контролювати і гарантувати захист цій своїй території. А як він може гарантувати підтримку своїм союзникам, якщо він в себе пропускає такі серйозні удари. І на крайній нараді, які ми його спостерігали, ми це бачили, навіть його ФСБшне залите ботоксом лице висвітлювало якісь емоції, роздратування і переляку. Ну, повірте, це багатого коштує, щоб бачити, щоб старого загартованого ФСБшника були емоції, і вони абсолютно не позитивні. Пане Іване, а чи зміниться ставлення західних країн до Росії після цієї ситуації? Тому що, пам'ятаєте, Німеччина не дає Тауруси, тому що боїться ескалації конфлікту. Сполучені Штати не дозволяють бити, тому що, знову ж таки, бояться ескалації конфлікту, на ще більшої, власне, війна і так триває. В чому тут може бути ще страшніше для нас, українців? Але Путін погрожував постійно ядерною зброєю. Зараз мовчить, розуміючи, що ядерна зброя вже нікого не лякає. Чи зміниться тепер ставлення європейців і Сполучених Штатів взагалі і до війни, і до Росії? Знаєте, я, напевно, розпочну з кінця. Ваша фраза, чи ядерною зброєю погрожував, а тепер мовчить. Єдиний випадок, коли він міг застосувати тактичну ядерну зброю без ризиків для себе, це коли був бунт Пригожина, коли пригожинські війська були на території Росії. Він міг там десь на прикордонні застосувати по бунтівниках і сказати: «Б'ю своїх, щоб усі боялися». Зараз, коли він хоче виступити гарантом свого там російського населення і все, застосовувати ядерну зброю де? Тактично проти кого? Проти іншої країни, проти нас. Це означає застосувати і зброю і порушити всі бар'єри, які до цього стримували, як ми кажемо, європейці, американців, начебто там боязні ескалації. Хоча насправді це не боязні ескалації. Це, я думаю, або якісь певні фінансово-політичні домовленості, які тривали ще з довоєнних часів. Маємо не забувати, що величезно потужний вплив Росія має як в Європі, так і в Америці. Це пов'язано як і спільними бізнесами, як і спільним майном на тих і на тих територіях. Тобто одне дотримуватися у межах міжнародних договорів, зобов'язань по підтримці України, а зовсім інше, скажімо, пробувати втримувати якийсь такий баланс по відношенню до Росії, бо ж не є таємниця навіть, що Росія дотепер там нелегально в чорновий спосіб чи в тіньовий спосіб намагається торгувати газом і нафтою. Крім цього, ці країни, Америка і Європа, вони не стільки бояться ескалації, як бояться консолідації диктатур того ж самого Ірану, Китаю,
щоб вони не мали казусу белі, для того, щоб вони не почали, скажімо, десь на якомусь напрямку конвенційну війну, тобто пряму війну з озброєнням, з багатьма іншими моментами. От, то крім цього, маємо розуміти, що Росія ще фінансово спроможна країна, а фінансово спроможні країни можуть воювати і можуть воювати достатньо довго. Оце той момент теж важливий. Ну, я не кажу про сібаріцькі настрої, насправді, в європейських країнах. І консолідувати їх до якоїсь активної війни, на це потрібен час. Потрібно теж зараз провести масове роз'яснення серед, а будемо говорити, не громадян, а серед виборців, що американських президентів, що європейських, зокрема, де ліберальна філософія дуже сильно набрала впливу. І зараз переходити якісь мілітарні, такі праві напрямки в рухи, на це все потрібен час. І навіть просто комунікацію з суспільством провести. Про те, що потрібно бути готовим до якихось матеріальних, моральних, дискомфортних ситуацій. Це насправді і з тим найбільше пов'язано. Тобто точно не з тим, що вони бояться якоїсь підвищення конфліктності чи ситуації, чи ескалації на території України, бо по великому рахунку події в Україні найбільше, особливо проблеми, торкатимуть безпосередньо українців, а не європейців. Так що в цьому плані це варто розділяти. Звичайно, що це сильно впливає на, власне, на російську риторику, на російські маніпуляції. Пане Іване, ми обов'язково про це поговоримо з вами наступного разу. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Я нагадаю, це був Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України.